Слава Україні! Слава силам оборони України! Вітаю усім глядачам 24-го каналу. Цієї години побачите відео з офіцерами КНДР вже в центрі Москви. Поговоримо про те, як студенти-окупанти працюють над створенням літальних апаратів у закладах ПТУ. На Росії їх називають «діти Сталіна». Та чи дійсно МАГАТЕ створює живий щит для захисту українських енергетичних об'єктів взимку? Про це згодом, як завжди, прошу вас долучатися до зборів наших. Зараз збираємо на міні екскаватор для спецпідрозділу «Кракен» головного управління розвідки. Ваша допомога, вона вкрай необхідна. Прямо зараз, тому, будь ласка, долучіться до допомоги нашим захисникам та захисницям. Мене звати Ольга Білан, і розпочнемо із головних та оперативних новин. Прямо зараз з'являється інформація про те, що у столиці Туреччини стався теракт на об'єкті аерокосмічної компанії. Є загиблі та постраждалі. Дійсно, про це повідомляє Анадолу. У середу, 23 жовтня, у столиці Туреччини, Анкарі, стався теракт на об'єкті аерокосмічної компанії. Нападники намагалися проникнути на об'єкт через КПП, проте зіткнулися зі співробітниками охорони, після чого пролунала стрілянина і звук вибуху. На місці вже працюють підрозділи спеціального призначення. Міністр внутрішніх справ Туреччини Аліє Ерлікає заявив, що терористичну атаку було здійснено проти об'єктів ТУСАС, це, наголошую, турецька аерокосмічна компанія, яка розробляє безпілотні літальні авіаційні комплекси, літаки і супутники в Анкарі. За його даними, є загиблі та поранені, і, як повідомляє BBC, інцидент стався близько 15:30 після нападу. Сесію Генеральної асамблеї парламенту, на якій обговорювали резолюцію щодо Лівану, було відкладено. Поки що це вся інформація, яка з'являється. Гадаю, що зовсім скоро з'явиться більше деталей, які ми повідомимо у прямому ефірі. І Україна зафіксувала переміщення військ Північної Кореї з тренувальної бази на Далекому Сході вглиб території Росії. Про це заявив очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. Він додав, що спочатку Росія планує застосувати корейців під час боїв у Курській області. І він зазначив, що є переміщення військових КНДР з Далекого Сходу Росії вглиб Росії. Нагадаю, що Росія планує використовувати корейців для початку на Курщині, сказав пан Коваленко. І також нагадаю, що Пентагон підтвердив, що війська КНДР перебувають в Росії. У середу, 23 жовтня, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що є докази того розташування війська Північної Кореї на території Росії. Наразі очільник Пентагону утримався від деталей щодо того, яка мета перебування цих сил на території Росії. Проте, цитую, є докази того, що в Росії є війська КНДР, що саме вони роблять, залишаються спостерігати. Це речі, з якими ми повинні розібратися, сказав Остін журналістам у Римі, цитує Reuters. У ЗМІ вже, до речі, публікують відео, що у Москві були помічені офіцери армії КНДР. Давайте подивимось. І що відомо станом на зараз загалом про військових КНДР на війні Росії проти України? Північна Корея відправила в Росію 12 тисяч солдатів, зокрема, елітні підрозділи спеціальних операцій. Очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що, як очікується, перші військові КНДР прибудуть до Курської області Росії вже сьогодні, 23 жовтня 2024 року. Скільки їх буде та як вони будуть оснащені, наразі невідомо. Раніше у ЗМІ писали, що Північна Корея відправила на допомогу Росії у її війні проти України не лише сухопутні війська. У жовтні до Росії нібито також прибули пілоти-винищувачі, які можуть керувати російськими військовими літаками. І вони могли приїхати на тренування, але не виключено, що Росія залучить їх до війни. Повідомлення про те, що Північна Корея готує війська для участі у війні в Україні, викликали занепокоєння щодо можливої ескалації конфлікту, і експерти відзначали, що цей крок може свідчити про поглиблення відносин Пхеньяна з Москвою, хоча північно-корейські солдати можуть виявитися просто гарматним м'ясом, пише Business Insider. Також нині пише Reuters про те, що Північна Корея відправила до Росії 3 тисячі військових. Пхеньян пообіцяв надати близько 10 тисяч солдатів, розгортання яких завершиться до грудня.
І законодавці з Південної Кореї заявили, що КНДР направила 3000 військових до Росії для підтримки сил Кремля у війні проти України. Очікується, що за ними відправлять ще тисячі. Як зазначає видання, ця оцінка вдвічі перевищує попередню. І за словами парламентарів, після брифінгу Національного розвідувального агентства Південної Кореї, Пхеньян пообіцяв надати загалом близько 10 тисяч військових, розгортання яких, як очікується, завершиться до грудня. І як сказала член парламентського комітету з розвідки Пак Сун Вон, що ознаки навчання військ у Північної Кореї були виявлені у вересні та жовтні, схоже, що війська зараз розосереджені по кількох навчальних закладах на території Росії та адаптуються до місцевого середовища. І МАГАТЕ створює живий щит для захисту українських енергетичних об'єктів взимку. Україна отримала важливу підтримку від МАГАТЕ напередодні зими, що може допомогти захистити ключові об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це повідомив економічний експерт Сергій Лямець у своєму пості Facebook. За його словами, МАГАТЕ вирішило залишити своїх експертів в Україні для регулярного моніторингу підстанцій, через які атомні електростанції підключаються до енергомережі. Це має унеможливити російські атаки на ці об'єкти. Присутність експертів МАГАТЕ на підстанціях може стати тим самим живим щитом, який зменшить ризики ударів. Хоча гарантії 100% захисту немає, це все ж вагомий додатковий механізм. Експерт підкреслив, що за словами міністра енергетики Германа Галущенка, через ці 7 підстанцій у мережу надходить близько 60% всієї генерованої в Україні енергії. Їх відключення може призвести до найсерйознішого блекауту в країні. Лямець додав, що покрити такі обсяги імпортом з Європи неможливо, адже європейські країни не мають необхідної надлишкової потужності, а пропускна здатність між системами обмежена. Знищення підстанцій може стати фатальним для української енергосистеми. Проте зараз, за участі МАГАТЕ, ми маємо більше шансів захистити критичну інфраструктуру. Незважаючи на додатковий захист, Лямець попередив, що українська енергетика потребуватиме ще й надійної роботи систем протиповітряної оборони та можливого залучення авіації для захисту від російських атак. Я ж нагадаю, що Міжнародне агентство з атомної енергії продовжило моніторингову місію на підстанціях, ключових для роботи атомних енергостанцій, про що повідомило Міністерство енергетики ще 21 жовтня. При цьому, за узгодженим графіком візитів, місія буде продовжуватися почергово на всіх ключових для атомної енергетики підстанціях. Міністр енергетики Герман Галущенко назвав це рішення результатом домовленостей під час зустрічі директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі з президентом України Володимиром Зеленським. Російські війська атакували енергооб'єкт у Сумській області. Без світла залишилося понад 21 тисячі споживачів. Про це повідомляю із посиланням на Суми Обленерго. Сьогодні ворог завдав удару по одному з енергетичних об'єктів у Білопільській громаді. Внаслідок цього були знеструмлені більш ніж 21 тисяча споживачів. Енергетики перезаживили їх по резервних лініях. Загалом станом на 12.00, 23 жовтня, більше 8 тисяч споживачів електроенергії були знеструмлені. Як зазначають енергетики, найбільше від обстрілів потерпають Сумські райони, також Глухівська, Білопільська, Середнобудська, Путивльська, Великопосарівська та Конотопська громади. Служба безпеки України викрила двох зрадників, які наводили шахеди на радіолокаційні станції Збройних сил України та лінії електропередач на півночі. Один із затриманих – неповнолітній. Про це повідомляє телеграм-канал СБУ. Що сталося? Зрадники діяли у Київській та Чернігівській областях. Обидва є мешканцями Києва віком 17 та 21 року, яких завербували співробітники російської воєнної розвідки для того, щоб отримати координати для запуску шахетів. Зрадники об'їжджали територію обох регіонів на своїй автівці. Під час вилазок зрадники намагалися виявити бойові позиції радіолокаційних станцій ЗСУ, які обороняють повітряний простір столичного регіону та Чернігівщини. Також фігуранти фіксували наслідки дронових атак агресора на енергетичні об'єкти на півночі України.
І для фіксації наслідків атак на енергетичні об'єкти затримані проводили зйомку за допомогою камер мобільних телефонів з додатковим живленням, які ховали у замаскованих коробках поблизу опорних ліній електропередач. Під час обшуків після затримання у зрадників було вилучено мобільні телефони із доказами комунікації з російським ГРУ. А що загрожує? Обидвом повідомлення про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, зокрема, злочинні дії 21-річного фігуранта, додатково кваліфікована за частиною 1 статті 304 Кримінального кодексу України – втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність. Стало відомо, що Литва надасть 10 мільйонів євро на виробництво ракети «Дрона-паляниця». Інвестуватиме за прикладом данської моделі, тобто шляхом прямого фінансування українського виробника. Про це повідомляю з посиланням на заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції Сергія Боєва, якого цитує відомство. І як пише Міністерство оборони України, механізм фінансування виробництва було обговорено під час розмови Боєва з заступником міністра національної оборони Литви Моніки Корольовієне. І за словами Боєва, одним із пріоритетів України є набуття спроможностей в ураженні ворожих цілей на великій відстані. І у зв'язку з чим Київ заохочує союзників інвестувати у вітчизняне виробництво далекобійної зброї. Він додав, що інвестиції за прикладом данської моделі працюватимуть набагато швидше, а ворог вже незабаром побачить наслідки. Щодо ракети дрону «Паляниця», то я нагадаю, що на День Незалежності президент України Володимир Зеленський вперше повідомляв про успішне застосування нової української ракети дрона під назвою «Паляниця». І цей інноваційний безпілотний комплекс став важливим кроком у розвитку військової техніки України. Вже наступного дня президент України продемонстрував ракету дрон. І поки Литва надає 10 мільйонів євро на виробництво ракети дрона «Паляниця» у росіян, тим часом прутики та скотч. Окупаційна армія застосовує, так би мовити, в лапках новітні БПЛА по наших українських позиціях. Саморобні легкі БПЛА, оснащені вибухівкою, атакують лінії фронту. Наскільки небезпечна така розробка, дізнавалися в Defense Express. Російські підлітки активно працюють над виготовленням нових дронів. Про це стало відомо з розслідування ГУРМУ України. Студенти-окупанти працюють над створенням літальних апаратів у закладах ПТУ на Росії. Їх називають «діти Сталіна». Воїн з позивним «Сова» демонструє збити з гвинтівки новітній дрон. БПЛА з фанерною конструкцією мають певну перевагу. І ГУР попереджає, що ці дрони вимикають двигун і планирують безшумно приблизно за кілометр до цілі. Вчора зранку над нашими позиціями полювали таку пташку. Зроблено, звичайно, з палок, провели маленьке розслідування, роблять їх звичайні ПТУшники, старшокласники з 9 по 11 клас. Діти Сталіна в них є, там така група. Фішка в чому, що ця група набере швидкість, там метрів за 700 за кілометр вони відключають двигун, і воно планує безшумно. Оснащені такі дрони 200 грамів тротилу та 20 кульками. Розвідник спецпідрозділу ГУР «Муартан» з позивним «Сова» запевняє, що нанести суттєвої шкоди така бойова частина не може, тому використовується ворогом як психологічне залякування. На один такий дрон росіяни витрачають $300, враховуючи ціну малої батареї. І воїн «Сова» також попереджає, що виробництво планується масове, тож слід чекати частіших атак новітньої скотчової технології. Я ж нагадаю, що Росія має на озброєнні ще один саморобний БПЛА «Привєт-82МК-2», і над характеристиками цього дрону працювали значно краще. Він розвиває швидкість до 140 км на годину та переносить вантаж до 5,5 кілограмів. З нами на прямому зв'язку є наш перший гість, якого я долучаю до прямого ефіру. Це директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Пане Олександре, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Олександре, розпочнемо ми з вами із БРІКС. Інститут вивчення війни американський повідомляє, що Росія, напевно, скористається самітом БРІКС як можливістю створити механізми для посилення своїх військових дій в Україні. На вашу думку, чи здатен БРІКС стати приводом для зміцнення глобальних зв'язків із незахідними державами і, можливо, укласти угоди та створити певні торгові механізми, за допомогою яких вона зможе підтримати свої військові зусилля в Україні, пом'якшивши при цьому наслідки західних санкцій? Що думаєте ви?
Ну, по суті, БРІКС – це і є структура, створена як певна альтернатива, в першу чергу політична і економічна альтернатива Заходу, західним структурам. Вони брали на себе навіть, я би сказав, амбіцію стати альтернативою для Міжнародного валютного фонду, тому що, як ми знаємо, вони розглядали юань китайський як альтернативну валюту контрольну до долара Сполучених Штатів. Вони намагалися створити свій світовий банк, вони намагалися створити свою кредитну спілку. Поки що, з абсолютно очевидних і зрозумілих економічних причин, це в них не вдалося, і дуже ймовірно, що взагалі і не вдасться. Але треба розуміти, що так чи інак, вони все-таки становлять загрозу. Вони становлять загрозу в контексті того, що допомагають таким державам, як Росія, таким державам, як Китай, і іншим їх поплічникам обходити міжнародні санкції, продовжувати заробляти, продовжувати торгувати, відповідно підтримувати свої економіки на плаву, незважаючи на те, що їх економіки, які націлені якраз на знищення сучасної міжнародної системи, і так перебувають в доволі складній ситуації і не можуть існувати без подібних об'єктів. Тому так, БРІКС є загрозливою. БРІКС є загрозливою, тому що допомагає таким диктаторським режимам підтримувати себе на плаву. Але ні, БРІКС точно не може бути зараз альтернативою Заходу. І все-таки, якщо подивитися і на те, що робить Китай, і на те, що робить Індія, ну так, для них БРІКС важливе, але це зовсім не перериває їх контакти з Заходом. А якщо подивитися на пріоритетність, все-таки адекватна торгівля з США або з Європою для них важливіше, ніж саміт нібито власних союзників. Пане Олександре, Більд пише, що Ердоган нині прагне приєднатися до путінського альянсу БРІКС, попри членство Туреччини у НАТО, і за даними ЗМІ, турецьку заявку на вступ можуть розглянути цими днями в Казані. За словами експерта зовнішньої політики Туреччини, він сказав, що це завдало б величезної шкоди відносинам Туреччини з НАТО, але Ердоган відчуває нині, що Захід його уникає, тож хоче змусити його заздрити. На вашу думку, чи можливе взагалі приєднання до путінського альянсу БРІКС попри членство Туреччини у НАТО, та якої реакції варто очікувати від країн НАТО? Ну, насправді, те, що робить Ердоган, це те, що він не робив раніше. Правда, він це робив не з міжнародними альянсами, він це робив в контексті власних закупівель зброї. Тобто, давайте згадаємо, що, ну, скажімо, коли він замовляв собі деталі для американських F-16 і намагався виставити замовлення на F-35, які американці на той момент дуже нехотя передавали навіть власним партнерам, він в той же момент замовляв S-400 протиавіаційні, протиракетні комплекси у країни-агресорки. Тобто, реально, Ердоган завжди намагався грати в таку подвійну гру. Це, відповідно, сучасна турецька реальполітік. Це те, що вони роблять постійно, не лише в контексті альянсів, а й, от, як я показав, закупівля зброї, або, скажімо, в контексті Сирії. Вони так само і співпрацювали з росіянами, і збивали російські літаки. І співпрацювали з американцями, але потім робили все можливе, щоб американці забрали власні гарнізони з Північної Сирії. Тому Туреччина завжди грає в подвійну гру. Туреччина завжди намагається виграти максимум від кожного партнера, з яким має відносини. Тобто зараз, підтанцьовуючи, скажімо так, Путіну, вони дають зрозуміти Заходу, що вони чекають від нього поступок, вони чекають підтримки, вони чекають ще більше грошей, вони чекають ще більш адекватного торгівельного і політичного ставлення. Тому нічого нового тут нема, і реакція країн Заходу, ну, чесно кажучи, в більш позитивному погляді можна очікувати, що Захід почне знову тиснути на Туреччину, як це було в 2016-18 роках. Будуть погрози санкціями, будуть погрози переривання поставок озброєння, будуть інші методи непублічного політичного тиску. Але це було в 2016-му. Це було тоді, коли Захід був трохи більш рішучим в контексті Туреччини, а тому якої зараз очікувати реакції. Ну, скажімо так, я сподіваюся, що хоч якась, але реакція має бути. Пане Олександре, ми бачили прибуття Ердогана на саміт БРІКС. Зустріли привітно, так, пригостили Ердогана чак-чаком, це такі східні солодощі, дружині вручили букет квітів. І паралельно з цим ми бачимо повідомлення, які з'являються в засобах масової інформації, про те, що поки Ердоган прилетів на саміт БРІКС, на об'єкті турецької аерокосмічної компанії «Тусас» в Анкарі стався теракт, є загиблі та поранені, про це повідомляє МВС Туреччини. Бачимо, що поки Ердоган відлучився, так, поїхав на цей саміт, відбувся неприємний інцидент. Чи маємо ми пов'язувати ці два факти разом з собою? І якої реакції варто очікувати від самого Ердогана, якщо вона буде, на даний теракт?
Мені здається, реакція буде. Ердоган завжди ставить внутрішню політику поперед міжнародної. Тобто, згадайте ті жахливі землетруси, які не так давно були в Туреччині. Згадайте попередні теракти, які, ну, за словами Ердогана, влаштовувала курдська робітнича партія, але досі там не було приведено доказів, що це дійсно курди влаштували ці теракти. Але в кожному такому випадку, якщо Ердоган був за кордоном або планував їхати за кордон, він одразу повертався, або плани на поїздку відмінялися. Себто він завжди дуже, як мінімум, показово на публіку, він намагається реагувати на такі події дуже активно. Він намагається одразу бути вдома, одразу займатися прямим керівництвом запобігання продовженню цієї трагедії або залагодження її наслідків. Тому, мені здається, і в даному випадку можна очікувати, що, ну, ще, умовно кажучи, сьогодні, можливо, на початку завтрашнього дня Ердоган може залишитися ще в Казані, ще побути з Путіним і іншими диктаторами, але потім дуже ймовірно, що він повернеться до Туреччини в максимально короткий термін. Пане Олександре, от ви згадували на початку нашої розмови і Індію, і Китай. Лідер КНР Сі Цзіньпін сказав російському диктатору Володимиру Путіну, що міжнародна ситуація охоплена хаосом, але стратегічне партнерство Пекіна з Москвою є силою стабільності на тлі найзначніших змін за останні століття. Про це повідомляє Reuters. І про що може свідчити, не те, що про що може свідчити, а як реагувати на ось таку заяву про дружбу між Китаєм і Росією, яка, за словами Сі, триватиме протягом поколінь. В принципі, тут для нас немає нічого нового. Проте участь Китаю та Індії в БРІКС чи може змінити їх позиції в бік більших вигод від співпраці з Російською Федерацією? І чи можемо ми пропускати, що на цьому саміті, можливо, говорили про Україну, але говорили не публічно, а за дверима? Ну, я вам скажу так, давайте не забувати, що буквально декілька днів до того китайські МЗС і китайські дипломатичні представники заявили про те, що дружба і співпраця із Сполученими Штатами Америки та Китаю є одним із пріоритетів зовнішньої політики. І тепер вони тільки говорять про те, що є в них дружба і співпраця з Росією. Тобто Китай також не є абсолютно чесний з росіянами. Скажімо, якби Китай хотів повноцінно допомогти москалям в їх агресії або зробити все можливе, щоб Росія перемогла, він би почав це робити набагато раніше. Він би набагато раніше і поставляв їм озброєння, яке досі не поставляє в тих масштабах, які хоче Росія. Він би постачав їм добровольців, а Китай забороняє, як мінімум, офіційно своїм громадянам брати участь в так називаємому СВО. Тобто Китай показує, що він продовжує сповідувати свої старі стратегії. Знаєте, в цьому контексті, мені здається, Сі Цзіньпін дуже хороший учень історії. Він добре пам'ятає, що в холодну війну однією з найбільш ефективних зовнішньополітичних стратегій Китаю була так звана стратегія удару обома руками, яка полягала якраз в тому, що з однієї сторони Китай співпрацює з Радянським Союзом, розуміє вигоди цієї співпраці, отримує там ядерні технології і все інше, що Радянський Союз передавав братам-комуністам, але завжди тримає на кордоні велику армію. Завжди, якщо він може в Африці чи ще десь підсидіти Радянський Союз, він це зробить. І завжди був готовий до будь-яких москальських провокацій в себе на півночі. В той же момент для них Штати були стратегічним опонентом, бо Штати хотіли знищити комунізм, Штати завжди були ворогом, але при цьому, як тільки підвернулася можливість поспілкуватися з Ніксоном, як тільки пішла, відкрилася, точніше, можливість на ринкову співпрацю, на економічній співпраці, Китай був до цього готовий. В Китаї були готові домовленості, в Китаї економіка була для цього налагоджена. Себто все працювало в Китаї на те, і Китай все робив заради того, щоб бути готовим як агресувати в обидві сторони, і проти Москви, і проти Вашингтону, так і співпрацювати з ними обома. Оце і є стратегія удару обома руками. І зараз, очевидно, Сі Цзіньпінь і зі своїми заявами, і зі своєю поїздкою на БРІКС чудово відтворює цю стратегію на сучасному етапі. Пане Олександре, перенесемося з вами від Росії до Сполучених Штатів Америки. Проте ми тут з вами також будемо згадувати і Китай, так само Росії і Іран, які можуть спробувати спровокувати насильницькі протести у США після президентських виборів наступного місяця. При цьому Росія швидше за все спробує це зробити незалежно від того, хто переможе у Білому домі, або Камала Харріс, або Дональд Трамп. Про це повідомляє AP. Як гадаєте, чи дійсно ці обидві країни, не тільки обидві, так, якщо ми говоримо про Росію, Іран і Китай, можуть підтримати насильницькі протести або якось таємно організувати заходи самостійно, або ж заохочувати участь у тих, що заплановано внутрішніми групами. У чому полягатиме мета? Тут очевидно, що дестабілізація всередині країни, а про те, що ще?
Виключно дестабілізація, виключно сіяти паніку. І знову ж таки, це те, що вони не почали робити, це те, що вони вже робили протягом місяців. І звіти ФБР це чітко доводили, що і Росія, і Китай вживали заходів для того, щоб посіяти недовіру, паніку і агресію всередині американського суспільства. Вони робили все можливе для того, щоб насправді американці максимально ненавиділи один одного, щоб вони не довіряли навіть власним сусідам. І от класична тактика, яку ФБР висвітлював у своїх доповідях і щодо китайців, і щодо росіян, полягала в тому, що в Штатах, де люди сильно опонують право на аборти, вони підтримували всі можливі рухи за аборти. В Штатах, в яких є проблеми з мігрантами, вони максимально підтримували усе промігрантське іспаномовне медіа, максимально підтримували навіть кримінальні елементи, які захищають мігрантів і так далі. Тобто, реально, єдина ціль диктаторських режимів – не дати можливість Сполученим Штатам швидко вийти із виборчої лихоманки. Не дати можливість Сполученим Штатам знову стати активним міжнародним гравцем. І не дати, по суті, їм можливості якось відповідати на виклики зі сторони тих самих диктаторських режимів. Тобто, тут немає ніякої іншої цілі, окрім хаосу самого по собі. І, до речі, навіть стратегічно це відповідає тому, як працює Російська Федерація. От згадайте, до цієї розпіареної популярної доктрини Герасимова до 2011 року, коли з'явилася його відома стаття стосовно якраз цієї доктрини, хоча він домальовував її Заходу. До того Російська Федерація керувалася так званою стратегією контрольованого хаосу, яка якраз і полягала в тому, щоб максимально посилити внутрішньосоціальні, внутрішньополітичні протистояння в країнах потенційних опонентах, для того, щоб вони відволіклися на ці внутрішні проблеми і не мали можливості ставити палки в колеса діяльності Російської Федерації деінде. Тобто, як казав один з наших перших президентів, це ж вже було. Пане Олександре, от ми розуміємо так, що ці країни мають намір роздмухувати суперечливі наративи, щоб розділити американців, підірвати довіру американців до демократичної системи Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, що Росія вже діє, тому що є стаття від Washington Post про те, що Росія вже нині використовує фейковий контент у соціальних мережах, щоб дискредитувати, до прикладу, кандидата у віце-президенти від демократичної партії Тіма Волтса та вплинути на результат виборів. І за даними журналістів, росіяни, серед іншого, поширюють підробні відео та інші матеріали, які звинувачують саме Волтса у зловживанні службовим становищем. Один із таких фейків стало відео, де чоловік на ім'я Меттью Метро стверджує, що був учнем Волтса в середній школі Міннесоти, і він, серед іншого, звинувачує політика у неналежній поведінці. Тобто, а як ось такі фейкові історії, так, фейковий контент у соціальних мережах може подіяти на внутрішнього споживача, якщо ми говоримо про громадян Сполучених Штатів Америки. І здебільшого, якщо ми тут розглядаємо так тих виборців, які планують голосувати за демократичну партію, голосувати за Камелу Гарріс. Тут, скоріше, питання не стільки в демократах, бо демократи розуміють загрози, які йдуть від Трампа. І навіть якщо їм не дуже подобається Камела, вони готові за неї голосувати, знаєте, аби не прийшов Трамп. Аби не було нового терміну як 16 по 20 рік. І тут виникає таке просте розуміння, що в основному росіяни скеровуються на так званих невизначених виборців або незалежних виборців, які досі не оприділилися, за кого вони будуть голосувати. І це відео направлено на них, на тому, щоб зіграти буквально такі на емоціях, для того, щоб буквально такі спровокувати їх, зробити свій вибір згаряча, щоб вони не проаналізували реальні позиції кандидатів. І він, знаєте, з майже хірургічною точністю застосовується. Тобто, пам'ятаєте той епізод буквально 3 тижні тому, коли Трамп почав випереджати пані Харріс на близько 3-4%. Це був той момент, коли Путін напівжартома, напівсерйозно сказав, що він би хотів бачити президенткою Камалу Харріс, що він знає, що вони з нею домовляться, вона нормальна політикиня і так далі. І тоді це серйозно вдарило по відсоткам Харріс, і незважаючи на те, що вона починала знову потрохи обганяти Трампа, Путін умовно зрізав їй цей обгон, і ми бачимо, вже через тиждень Трамп продовжував її обганяти на 5-6%. Зараз же, коли відсотки Харріс набагато кращі, коли вона по деяким штатам проблемним переважає Трампа на 2-3%, закидається нова така інформація для того, щоб в цей раз вже зрізати не її зростання, а її стабільний рейтинг. І таким чином росіяни намагаються просто напряму маніпулювати цим і до кінця залишати ось цю невизначеність, до кінця залишати рівні шанси між обома кандидатами.
Пане Олександре, я також бачу ось заяву з боку Трампа про те, що сказав саме він. Я процитую з посиланням на Reuters. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден вважає, що кандидат республіканців Дональд Трамп є загрозою для демократії і закликав його політично ізолювати. Сказав він наступне: ми повинні ізолювати його, політично ізолюйте його, заблокуйте його. Це те, що ми повинні зробити, наголосив Байден під час виступу у передвиборчому офісі Демократичної партії Конкорді, штат Нью-Гемпшир, 22 жовтня вчора. Він також зазначив, що Трамп намагається знехтувати гарантіями Конституції Сполучених Штатів Америки і попередив, що наша демократія, себто демократія Сполучених Штатів Америки, під загрозою, якщо Трамп переможе кандидата від Демократичної партії Камалу Гарріс. Як ви трактуєте для себе ці слова, заклики про ізоляцію, про політичну ізоляцію, про те, щоб Трампа заблокували? Як саме? Що має на увазі Джозеф Байден в даному випадку? Насправді, він просто має на увазі, ідіть і голосуйте. Ідіть і голосуйте за будь-якого кандидата, який не Трамп. А в даному випадку, ідіть і голосуйте за пані Гарріс. Тобто, ідея Байдена дуже проста, що американці мають голосувати за Гарріс не тому, що вони її підтримують, а тому, що необхідно не дати можливості Трампу знову обійняти президентську посаду. Тобто, логіка в Байдена тут абсолютно проста. І ми бачимо, що це загальний наратив Демократичної партії останні півроку. Вони намагаються зобразити Трампа не просто як власне опонента, а як дійсно загрозу демократії, як певно напівфашистського такого квазідемократичного правителя, який дійсно хоче здобути владу просто для себе, який піде на будь-які жертви, який піде на будь-які конфлікти, аби знову опинитися в Білому домі. І тому ця заява Байдена, ну, вона продовжує просто цей наратив, що з його точки зору, з точки зору демократичної партії, Трамп є загрозою. Причому не просто загрозою політичною, а загрозою для всієї американської демократії. Пане Олександре, ще про НАТО, про запрошення до Альянсу. НАТО поки не готове запропонувати Україні членство або запрошення до Альянсу. Про це повідомила глава місії США при НАТО Джуліан Сміт. Про це повідомляє Політико. Для нас ці новини прикрі, сумні, неприємні. Проте, наскільки питання щодо запрошення України до НАТО залежить від того, якою буде адміністрація у Сполучених Штатах Америки? І що, чи залежить ось це рішення від того, хто буде наступним президентом, або ж Трамп, або Гарріс, про яких ми з вами говоримо? Мені здається, в першу чергу це залежить від того, чи матиме Байден сміливість, чи матиме Байден реальну ініціативу зробити перші і ключові кроки в цьому напрямку, тобто почати переговори, тобто почати лобіювати українське членство в НАТО, зробити все можливе для нашої оборони, надати нам ракети, дозвіл на їх використання і так далі. Коротше кажучи, чи зробить Байден свою програму мінімум, бо я вважаю, що за початок переговорів про вступ до НАТО – це його програма мінімум. Чи зробить він це протягом декількох місяців від 5 листопада до 20 січня? Реально, якщо цей процес почнеться і здобуде перші результати ще за чинної адміністрації, то хто б там не був надалі, він особливо на цей процес повпливати не зможе. Палки в колеса поставити можна завжди. Повноваження президента США з точки зору виконавчої влади в межах зовнішньої політики дуже і дуже обширні. І насправді немає нічого, щоб повноцінно обмежувало ці його повноваження. Але в той же момент треба розуміти, що так, зараз треба починати, зараз треба робити максимум. Бо яка б не була наступна адміністрація, якщо цей процес почнеться не зараз, або Трамп його заблокує, або Гарріс дуже довго буде розбиратися, що там та як сталося, і що їй потрібно робити далі, що для нас також не варіант. Пане Олександре, ми з нетерпінням очікуємо 5 листопада, коли відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки. І вже від того, я думаю, що будемо відштовхуватися і розуміти, що буде далі. Я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за ваші думки, цікаву бесіду. Нагадаю, що директор програми «Північна Америка Ради зовнішньої політики Українська призма» Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку. Далі до того, що відбувається на полі бою, перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк заявив, що Російська Федерація має дуже значну перевагу у ресурсах, зокрема, їхній людський ресурс та можливість його підготовки суттєво перевищує наші. Військовий в інтерв'ю РБК «Україна» у відповідь на питання, як окупантам вдається вже рік наступати на кількох напрямках одночасно, без оперативних пауз, відповів наступне. Цитую. «Основні складові математики війни – це люди та зброя». Упродовж усього періоду війни російська армія значно переважає нас у кількості солдат,
засобів ураження, бронетехніки. Саме за рахунок цієї кількісної переваги ворога в живій силі і техніці ми маємо складну ситуацію у районі Покровська та на інших ділянках фронту. Він додав, що ЗСУ бракує інструментів боротьби з російською авіацією, яка щодня скидає сотню кабів на позиції захисників та прифронтові міста. Крім того, на деяких ділянках фронту ворог здійснює по 150-200 штурмів на добу, що є дуже високою інтенсивністю бойових дій. Знизити наступальний імпульс противника допомогло б посилення вогневої потужності сил оборони. І це дозволить завдавати окупантам більших і болючіших втрат у живій силі та техніці. Також чим щільнішим буде ураження з різних засобів, тим легше буде бійцям ЗСУ на передовій. Нам потрібно більше солдатів, якісно підготовлених. Непідготовлених воїнів на передову відправляти не можна. Це персональна відповідальність командирів на місцях. І найголовніше, що в нас у суспільстві ще немає повного розуміння того, що захист держави під час війни – це завдання всього народу, а не окремо взятого військового чи мобілізованого громадянина України, який став військовослужбовцем. За його словами, українці повинні працювати як єдине суспільство, єдиний кулак. Однак наразі в інформаційному просторі переважає негативне відношення до мобілізації. Генерал спрогнозував, чи зможе Україна перехопити стратегічну ініціативу найближчим часом. Він підсумував, цитую, що до кінця року залишилося 2,5 місяці. Перехоплення стратегічної ініціативи – це завдання дуже складне. Для того, щоб перехопити саме стратегічну ініціативу, не тактичну, не оперативну – це дуже важка робота, і вона не робиться протягом місяця чи двох. Це вимагає залучення дуже великих ресурсів, як людських, так і озброєння, і військової техніки. І поки ми не здобудемо перевагу в повітрі, чи хоча б часткову перевагу на деяких напрямках, зробити це, а себто перехопити стратегічну ініціативу, буде для нас дуже і дуже складно. Важкою ситуація є і у прифронтових містах. Поліцейські Курахового провели найнебезпечніші евакуації. Одну жінку група «Білий Янгол» забрала практично з передової. Пізніше виявилося, що поліцейські врятували її життя вдвічі. Іншу з надважкими пораненнями доставили до лікарів під прицілом десятки ударних дронів. Дороги біля міста Курахове майже непроїзні. Кожні 5-15 хвилин їх патрулюють російські безпілотники. Утім, поліція продовжує рятувати поранених і евакуювати жителів. Як проходить евакуація, побачимо далі. Що відірвано? Відірвали щелепу. І рука там в неї ще. І рука. Дивіться. Тихенько, тихенько. Давай, давай задом, розвертай. Задом, задом. Давай, я взяв. Давай, я взяв. Давай, вдвох залазьте. Терпи, терпи, зараз їдемо. Он вона там. Ну, звичайно ж, цивільні. Давай. Запригивайте. Стрибайте. Собаку. Залазьте, я візьму. Давай, давай, давай. Є. Так, є. Закрив? Так, закриваю. Виходить? Так. Закривай, закривай. А ця, дивіться, як дивиться. Злякалась. Зараз трошки перепочинемо. Я відвезу вас до пункту переселенців. Ми зберемо більше людей, можливо, тоді ми вивеземо вас комплексно. Добре? А речі треба буде скласти? Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре? Так. Вже нормально. Да.
Дякуємо усім тим, хто допомагає евакуювати людей із тих міст, які перебувають під постійними обстрілами. Я ж хочу наголосити на тому, що і у Бурові Харківської області оголосили примусову евакуацію дітей з їхніми родинами. Про це заявили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Відповідний проєкт наказу начальника Харківської обласної військової адміністрації, члени Кордштабу погодили на черговому засіданні. І йдеться у повідомленні наступне, що члени Кордштабу одноголосно підтримали проведення обов'язкової евакуації про примусовий спосіб дітей з їхніми батьками або іншими законними представниками із селища Бурова Ізюмського району Харківської області. І евакуація до безпечних регіонів проводитиметься протягом 60 діб. Для її здійснення буде розгорнуто приймальні і збірні пункти. Просимо усіх, особливо хто перебуває на таких територіях, в небезпечних місцях, разом з дітьми виїжджати. Тому що якщо ви самі за себе несете відповідальність, ви обираєте, чи залишатися, чи не залишатися, у вас є рішення, у дітей такого немає. Вони залежать від вас, від вашого рішення, тому, будь ласка, будьте свідомими і бережіть не тільки себе, а бережіть своїх дітей, евакуюйтеся. Я з вами не прощаюся, шановні глядачі, за 20 хвилин знову зустрінемося в цій студії, обговоримо більше важливих тем, тому дочекайтеся.